Кулинарные ярмарки, мастер-классы, концерты в Черновцах отмечают День города. 610 лет. Чем удивляли гостей и на какие рекорды замахнулись, узнаем от Ольги Пономарёк. Начинать празднование театральной постановкой уже традиция. Возле городской ратуши актеры демонстрируют, как появились и развивались черновцы. Празднуют не только возле ратуши. Улицы, городские площади сегодня напоминают гигантскую ярмарку. Вот кузнецы показывают свои работы и уже традиционно презентуют подарок городу. Сегодня это металлическое ограждение. Его установят возле горсовета вместо бетонных клумб. Звичайно, железо. Загальна довжина буде 8 метрів. Тобто ми тут одну секцію з трьох, вона буде складатися з трьох сегментів. Ми виділяємо, як завжди, виділяємо тиждень для цієї роботи. Развлечения в городе на любой вкус. Мастер-классы, художественные уроки, концерты и выставки. Для гурманов – продовольственные ларьки. Замахнулись в этом году и на сладкий рекорд. 130-килограммовый торт испекли лучшие кондитеры города. Желающих попробовать его немало. Как вам? Сладкий, вкусный. На 600-річчя ми робили дуже великий герб міста Чернівці. І, звичайно, зараз така дата 610, то хотілося щось зробити приємне для наших чернівчан. Зроблений з вафельних коржів, з гущеним молоком, масло, грецький горіх і шоколадна глазурь. Со всіх вулиць доносяться пісні. Місцевих жителів і туристи празднику не нарадуються. І вишиванки є, і картини, і біжутерія. Ну, все, що треба. І репівка хороша. Нам сподобалось. Розділити радість. Вместе з горожанами приїхали і гості. Ті, для кого Черновці – любимий город. В місті, де я народився, де пішов перший клас, де живуть мої друзі, батьки і мама моя, до речі, працює по сьогоднішній день у цьому Чернівецькому краєзнавчому музеї. Тому я, користуючись нагодою, хотів би привітати всіх містян, всіх, кого я знаю і не знаю, з цим прекрасним днем. Побажати, щоб 610 років міста ви відчували по-справжньому, що це європейське місто. Празднование тільки починається, розказують організатори. Гостям обіцяють ще немало сюрпризів. У нас попереду фестиваль, концерт переможців «Червоної рути». Я з нетерпінням і трепетом чекаю його. Буковинський храм в парку літньому фестивалі, відродження і дискотека. Ну, я думаю, що все буде файно, але насправді залежить тут, що в нас в серці. Торжества в Черновцах продляться до завтра. Завершить День города грандіозний концерт. Ольга Пономарюк, Ігор Ріга. Подробності телеканал «Інтер. Черновці».